Слава Україні! Героям слава! Вітаю особовий склад 191-го окремого батальйону територіальної оборони з завершенням навчальних зборів. Слава! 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 Для 30-річного Артема Фадієва це другі збори. Вперше брав участь у навчаннях у 2015 році. Говорить, рівень підготовки покращився. Медики наші розповідали багато нового за ці 4 роки. Дещо змінилось. От я обновив свої знання з медицини. Нове було ще зі зв'язком. На тих зборах нам мало про це розповідали, на цих вже більше і більш поглиблено це все було. 43-річний Валерій Братушкін протягом 10 днів відповідав за продовольчий підрозділ. Чоловік каже, це не менш важливо, ніж відпрацювання бойових навичок. Мабуть, все ж таки бойову завдачу, яку розповідав вам і командир батальйону, і офіцери на нагородженні, я, мабуть, не виконував. А виконав іншу задачу, яка, на мій погляд, не є найменш важливою, а, мабуть, дуже важливою. Було складно. Ми забезпечили харчування особового складу цього батальйону. Особовий склад підрозділу мого вірного був зібраний з різних військових комісаріатів. Хлопці були підібрані добрі, колектив ми якось спрацювались. Було складно, але завдяки їх старанням, моїй наполегливості, ми з задачею справились, я вважаю, добре. Командир 191-го окремого батальйону територіальної оборони Дмитро Михайличенко говорить, бійці з поставленими задачами впоралися. Поставлені завдання командування були виконані на 100%. Всі, хто не служив, прийняли військову присягу, пройшли бойове злагодження, всі відстрілялися, за всіми була закріплена штатна зброя, в принципі, і все. Після нагородження бійці повернулися до казарми, аби здати однострій та зустрітися з рідними. Тепер резервісти можуть повертатися додому. Нагадаємо, збори розпочалися 28 серпня і тривали до 6 вересня. Протягом цього часу бійці відвідували заняття з медицини, тактичної, інженерно-саперної та вогневої підготовки. 4 вересня бійці відпрацювали оборону стратегічно важливих об'єктів, зокрема на залізничному вокзалі та Інгульському мості. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.